Гаряча ніч для більшості мешканців багатоповерхівки на Коновальця 10. Спершу люди чули вибухи, потім тріски і врешті двір яскраво засвітився. Це біля під'їзду горіло припарковане авто. Шкода Супер-Б. Такі, знаєте, вибух, хлопки такі. Ага. Каже, дочка, я кажу, що так? Кажу, стріляють. Вона каже, да, мама, стріляють. Як від... Але, каже, я бачу на потолковий огонь. Як я кажу, мама, це горить щось. Від осередку займання вогонь перекинувся на поруч припаркований Нісан та дерево. Спершу мешканці будинку хотіли самі загасити полум'я, але подужати неконтрольовану стихію було людям не під силу. Тоді приїхали рятувальники. Люди носили з третього під'їзду відрами, носили воду і гасили ці машини. Бо ж страшно, що ж вони ставлять їх просто під самими під'їздами. А дай газ, вон труба аж проходить, і взорвався б дом. Це ж страшно. Чудані автомобілі були на газовому обладнанні, тобто там знаходилися цілі балони з газом, які в будь-який момент могли вибухнути. Шкода Супер-Б вигоріла. Знищено кришку багажника, заднє скло, задню праву фару, два бокових скла, бампер. Пошкоджено також шлакофарбове покриття. У авто, яке люди встигли відтягнути, вигоріла задня частина фари, вікна, покриття. У поліції впевнені, транспортні засоби горіли через навмисний підпал. Однією з версій, які розглядають правоохоронці, причиною пожежі є підпал. Однак остаточну причину встановить експертиза. Відомості за цим фактом внесено до журналу єдиного обліку заяв і повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за попередньою правовою кваліфікацією частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Відомо, що спалена шкода за документами належить 30-річній рівнянці.